Русло Старої Саксагані пролягає на відкритій місцевості у центральному міському районі від Карнаватки повз парк Гагаріна, а потім вже під землею до човникової станції. А у парку Мершавцева зливається із Інгульцем. Аби стан річки та її мікробіологічні показники покращилися, вже 5 років поспіль криворізькі екологи слідкують за тим, аби вчасно промивалося русло Саксагані. Це у нас працює агрегат білий. Давление сейчас здесь у нас 5 атмосфер, значит, водичка идет хорошо, задвижка открыта на полную. А роблять це спеціально зведеною мережею комунікацій. Це початкова точка. Цей апарат перекачує воду для промивки русла з Карачунівського водосховища до Старої Саксагані. Далі йде підземний водогін, проміжною точкою якого є колодязь. Такі комунікації для промивки русла звели коштом обласного бюджету з 2013 по 2015 рік. Він забезпечує технічну можливість подачі води з водосховища до самої річки. Після колодязя вода самопливно потрапляє до Саксагані через спеціальну канаву. Вода з водопропускного колодязя, на якому ми з вами були присутні при запуску води, протікає через балку і проходить у річку Стара Саксагані. Такі косметичні процедури для Саксагані проводять щороку. Проте у 2022-му через воєнний стан місцеві водойми не обстежували. Але попри це криворізькі екологи намагаються дотримуватись міської екопрограми. Це покращить стан води в річці, покращить санітарний, екологічний стан, гідрологічний режим, поліпшить водність, пропускну способність річки і покращить умови для водних біоресурсів. Усього у Стару Саксагань потрапить 860 кубометрів води. Це допоможе її оздоровлюванню, збільшенню проточності та покращенню санітарного та екологічного стану. У цьому році трошечки воно затяглося в зв'язку з військовими діями, але все ж таки річку Саксагань потрібно поповнювати, підпитувати, тому сьогодні відбувається підпитка таким чином. Через колись була збудована система через Карачунівське водосховище, і зараз вона під'єднана на початку саме цієї річки, додається до того русла, яке невеличке, тече, щоб об'єм води збільшити. Промивка русла Старої Саксагані таким способом продовжиться аж до перших осінніх морозів. Владислава Рудюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.